Це будинок Бергманів у селищі Солоне. Палац спорудили німці-маноніти, які більше 100 років тому займалися на цій землі сільським господарством. Садиба належала родині Бергманів. Пізніше в будинку розташовувалися різні установи – радянські наглядові організації, палац піонерів, німецька управа. Тут навіть працювали археологи, що досліджували приналежність місцевих жителів до арійської раси. Зараз же тут музей та бібліотека. Хоч німці будували надійно і на віки, будівлі все ж вкрай необхідна реставрація. До сьогодні в маєтку збереглися оригінальні ставні, плитка і колони. Раніше бергмани приймали у своїй садибі гостей. Тепер будинок притягує любителів історії та охочих пофотографувати красу. Цей будинок мені дуже подобається тим, що він необичний, і таких споруд зараз дуже мало, а цей будинок я ніколи не фотографувала. Ситуацію Ліза вирішила виправити на місці. Я дуже люблю фотографувати, тому що це мені приносить дуже велике задоволення, і моменти із мого життя хочу не тільки вспоминати, а ще й переглянути їх на моїй фотокамері. Фотографуючи цікаві пам'ятки, можна принести користь та зробити свій внесок у збереження історії. Вікіпедія щороку проводить міжнародний фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки». Це найбільший у світі фотоконкурс, а за свою історію він зібрав близько 2,5 мільйонів знімків. Взяти участь зовсім не складно. Кожен охочий може вибрати будь-яку з пам'яток, яка йому цікава, на офіційному сайті цього конкурсу і сфотографувати її. Можуть брати участь як аматори, так і професійні фотографи, і кількість надісланих робіт жодним чином не є лімітованою. Для участі необхідно знайти сайт конкурсу, обрати сторінку «Список пам'яток», знайти свою область і місто. Ви побачите великий перелік пам'яток. Далі відправляєтеся за вказаними координатами до будь-якого місця, що вас зацікавило. Наприклад, англійський клуб на вулиці Воскресенській у Дніпрі. Раніше тут збиралися письменники, купці, архітектори, благодійники тощо. Сьогодні життя тут зупинилося. Та це також частина історії будинку. Фіксуємо вигляд споруди сьогодні. А це колишня будівля губернської земської управи на Крутогірному узвозі. Особливість цього будинку у його різноманітній та цікавій ліпнині. Будівлю зараз ремонтують, а згодом тут відкриють центр сучасної культури. Мандруємо містом далі. У списку від конкурсу «Віки любить пам'ятки» знайшли і будинок на вулиці Барикадній. Зараз тут популярний ресторан, а колись це був прибутковий будинок, збудований 1980 року. Фотографуємо та завантажуємо на вікісховище. А ось цей цікавий будинок на Троїцькій площі вирізняється від багатьох інших будівель міста. Незвичайні балкони, шпилі, витончена ліпнина – це будівля кондитерської фабрики «Лур'є». На початку ХХ століття її спорудили за проєктом архітектора Дітріха Тіссена. Нещодавно будинок відреставрували, тож фотографуємо його з різноманітних ракурсів та відправляємо на конкурс «Віки любить пам'ятки». Цей конкурс проводиться для того, щоб максимальним чином ілюструвати ті статті, які є у Вікіпедії, і додати фотографії до тих статей, які вже існують, створити нові статті. Отже, якщо ви маєте часто натхнення, ви також можете взяти в ньому участь, і ваша фотографія може бути розміщена на статтях української Вікіпедії. Міжнародний фотоконкурс від Вікіпедії – це можливість організувати собі цікавий квест містом, чи навіть областю або ж країною, докластися до збереження історії та отримати цінні призи. Владислав Яценко, Олександр Наумов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.